Прямий ефір 24-го триває. Спасибі, що залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. Ну і ми продовжуємо підбивати інформаційні підсумки сьогоднішнього дня. А в цій годині будемо говорити про таке. Китай змінює позицію щодо війни. Міжнародний кримінальний суд готується видати новий ордер на арешт Путіна, а Пригожин тим часом посилює співпрацю із Кремлем. От про все це далі детально. Китай приєднається до переговорів щодо миру в Україні у Саудівській Аравії. Принаймні, про таке повідомляє американське видання The Wall Street Journal. Там пишуть про те, що Китай змінює позицію, ймовірно, щодо війни в Україні. Китайська делегація може приєднатися до переговорів у Саудівській Аравії. Видання зазначає, що Китай все більше зіштовхується із ризиками, викликаними війною в Україні. Хоча Пекін все ще намагається зберегти такий свій, начебто, нейтралітет та негласну підтримку Росії. Останній подразник Китаю, зокрема, вихід Росії із зернової угоди. Адже Путін фактично Пекін був один з найбільших покупців українського зерна, тож Путін у такий спосіб перешкоджає планам Сі Цзіньпіня. Крім того, повстання ватажка ПВК Вагнера Пригожина порушило нові питання у Китаї щодо влади російського диктатора Путіна, якого китайський лідер називав, цитую, найкращим другом. Також видання припускає, що війна в Україні негативно позначається на економіці Піднебесної та, власне, глобальних цілях Китаю у Європі. Ну і за даними Wall Street Journal, Китай змінює риторику, ймовірно, погоджується на розгляд української формули миру для врегулювання війни. Очікується, що в Пекін відправлять делегацію на зустріч щодо миру в Україні, яка прийде у Саудівській Аравії. Ймовірно, туди поїде спецпредставник Лі Хуей. При цьому автори статті також наголошують, що поки Китай не зробив жодного практичного кроку на зустріч Україні і досі продовжує критикувати Захід. Так, наприклад, лише минулого місяця Сі Цзіньпін зустрівся із главою Верхньої палати так званого парламенту Росії Валентиною Матвієнко, а через декілька днів знову зневажливо відгукувався про посланника президента США з питань клімату Джона Керрі. Я нагадаю, що зустріч у Саудівській Аравії планується на 5-6 серпня. Вона присвячена питанням миру в Україні. На саміт було запрошено до 30 країн, зокрема тих, що розвиваються, включаючи Бразилію, Індонезію, Єгипет і Мексику. Ще Індія підтвердила, що приєднається до переговорів щодо України в Саудівській Аравії. Нью-Делі також візьме участь у мирних перемовинах щодо України. Про таке заявив представник Міністерства закордонних справ країни. Як пише видання, представник МЗС індійського підтвердив інформацію щодо участі Індії в саміті під час брифінгу. Водночас інші подробиці поки що не розкриваються. Індія братиме участь у цьому заході у Саудівській Аравії. Наша участь відповідає нашій давній позиції, що діалог і дипломатія – це шлях уперед. Тим часом уже інший саміт миру в Україні можуть провести у вересні під час Генеральної асамблеї ООН або ж на полях саміту Великої двадцятки в Індії. Про таке пише американське видання «Політіко». Світові лідери можуть провести переговори щодо миру в Україні під час Генеральної асамблеї ООН, як я вже сказала, або на саміті Великої двадцятки. Обидві події заплановані на вересень. Видання зазначає, що зустріч світових лідерів стане наступним кроком після саміту політичних радників у Копенгагені, де сторони змогли ухвалити спільну заяву щодо України. На зустрічі у вересні, ймовірно, буде ухвалена спільна заява глав держав. Ну, я би додала, що фактично це може бути уже третім раундом переговорів, якраз після тої зустрічі, яка відбудеться найближчими днями у Саудівській Аравії. Водночас Україна розглядає ось цю зустріч вересневу, як, цитую, передвісник давно розрекламованого мирного саміту, пише «Політіко». За словами неназваного західного чиновника, зустріч глав держав може пройти на полях у рамках Генеральної асамблеї ООН або під час саміту G20 в Індії, який запланований на 9-10 вересня. Ну і ще, до речі, із цікавого, так само була інформація про те, що російський диктатор Путін може відвідати Індію якраз у дні саміту. Тому от
тут справді цікаво, чи дійсно можуть прийняти російського диктатора у цей час в Індії. Більше того, та й чи сам Путін наважиться туди полетіти, бо стосовно безпеки, так, і кримінального переслідування російського диктатора виникає все більше питань, адже Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, схоже, готується таки видати новий ордер на арешт Путіна, зокрема, за злочини вагнерівців. Після спроби заколоту керівника найманців Пригожина, російський диктатор Путін визнав, що група бойовиків повністю фінансувалась із російського бюджету. Ми пам'ятаємо цю заяву Путіна, де він сказав, що за рік було витрачено 86 мільярдів рублів із російського бюджету на фінансування вагнерівців. Так от, ця заява відкриває нові можливості для прокурорів Міжнародного кримінального суду розслідувати масові воєнні злочини бойовиків Вагнера та проводити прямий зв'язок між цими злочинами та керівництвом Росії. Принаймні, про таке пише «Голос Америки». Ну, а, власне, очільник Міжнародного кримінального суду в Гаазі Пьотр Гофманський заявив про те, що нові ордери на арешт російського диктатора залежать у першу чергу від дій прокурора Міжнародного кримінального суду. Давайте послухаємо. Прокурор МКС може зробити запит на ордер на арешт в досудових судів МКС, які вирішать, чи є підстави для видачі майбутніх ордерів на арешт. Але, безумовно, прокурор чітко заявив, що він активно займається новими розслідуваннями в Україні, так само, як і в інших країнах. Та ми очікуємо, що буде більше дій з цього приводу. Однією зі справ, які могли б призвести до розслідувань та потенційно нових ордерів на арешт Путіна, є от справа воєнних злочинців так званої приватної військової компанії Вагнера. Правовий статус цієї групи в Росії досі не до кінця зрозумілий, але знову ж таки згадували уже заяви російського диктатора. Більше того, найманці Вагнера зараз знаходяться під санкціями Сполучених Штатів та інших країн іще з 2017 року, але заперечуючи контроль над групою Вагнера, Росія уникала юридичної відповідальності за їхні дії, ну а нові зізнання Путіна можуть посунути справу встановлення зв'язку Вагнера із російською державою. Тим паче, що фірми Пригожина навіть після бунту продовжують отримувати із Кремля державні контракти. Зокрема, про таке пише російське, начебто опозиційне видання «Агентство». І там йдеться про те, що фірми, підконтрольні Пригожину, навіть після невдалого заколоту отримали державні замовлення, сума держконтрактів складає щонайменше 2 мільйони рублів. За даними розслідування, Пригожину вдалося не втратити великі замовлення на гарячі обіди для школярів у підмосковних містах. Так, адміністрація Митищ заплатить 705 мільйонів рублів. Зокрема, компанії «Соціальне харчування Центр». І всі ці компанії належать кухарю Путіна, ну, фактично, Пригожину, ми розуміємо. Також очільник бойовиків продовжив працювати з дитячим табором «Артек». За харчування дітей у 2023 році йому заплатять 260 мільйонів рублів. Компанія «ВТШК Вагнерівців» отримала державні контракти на постачання харчування кільком лікарням Москви та Московської області. Раніше російський диктатор підтвердив, що фірми Пригожина постачають харчування для військових. Інформація про ці контракти засекречена. Ну і, власне, видання так само зазначає, що Кремль, ймовірно, зберіг схему неявного фінансування операцій ПВК в Африці, і відбувається воно саме у такий спосіб. Крім того, сам Пригожин у листі до міністра оборони РФ Шойгу визнав, що схема фінансування операцій ПВК Вагнера в Африці через держконтракти існує. Ну і він зазначав, що з 2006 року через його фірми пройшло 147 мільярдів рублів. За даними видання The Wall Street Journal, компанії, пов'язані із ПВК Вагнера, з 14 по 22 роки отримали держконтрактів в Росії на понад 5 мільярдів доларів. Це понад 400 мільярдів рублів, тобто тут цифри ще вищі. А пропагандист Кісільов в ефірі програми «Вєсті неділі» назвав ще більше суму, і це начебто 1 трильйон 700 мільярдів рублів. Власне, стільки коштів було витрачено фактично на фінансування Вагнера. Тож, от така от цікава інформація з'являється. Щодо самого Пригожина, тим часом його літак знову прилетів до Білорусі. Про таке повідомляє білоруський Гаюн.
Засновник приватної військової компанії знову прилетів до Білорусі. Це вже його шоста подорож. Сьогодні о 9 ранку на військовий аеродром Мачулище із Санкт-Петербурга знову прилетів бізнес-джет, пов'язаний із структурами ПВК Вагнера. Повідомляється, що цим бортом якраз і користується Пригожин. Як уточнюють у моніторинговій групі, саме цей літак прилітає до Білорусі втретє. Він є не основним літаком Пригожина, ну а основний після візиту до Білорусі з 19 липня стоїть у Москві. У Гаюні також уточнюють, що ще один бізнес-джет прилетів до Мачулищ, із Росії так само сьогодні на півгодини пізніше. Стосовно вагнерівців у Білорусі, то ситуація ескалюється, ну, фактично, можна сказати, із кожним днем. Сьогодні президент Литви та прем'єр Польщі зустрілися якраз на тлі зростання чисельності вагнерівців біля їхніх кордонів. Польський прем'єр повідомив, що біля кордонів країн знаходиться близько 4 тисяч вагнерівців. Обидві країни вже посилили охорону на кордоні та продовжують вживати відповідних заходів безпеки. Більше того, як стало відомо, Польща перекидає ударні гелікоптери до кордону із Білоруссю. Польща перемістила до кордону у Підляському воєводстві ударні вертольоти після провокації з перетином кордону білоруськими гелікоптерами. Вони чергуватимуть у режимі повної готовності з базуванням у 2 місцях. Зокрема, на брифінгу міністра оборони країни Маріуша Блащака та генерала Марика Соколовського оголосили, що Польща перемістила бойові гелікоптери з 1-ї авіаційної бригади сухопутних сил та 25-ї бригади повітряної кавалерії. Ну і, власне, генерал Соколовський заявив, що вони чергуватимуть у режимі повної готовності. Ну і повертаючись до вагнерівців, власне, у Білорусі, то президент Литви так само сьогодні зробив немало заяв. Зокрема, він нагадав, що частина вагнерівців розташувалась неподалік від кордону із Литвою. Розташування вагнерівців є важливим фактором ризику для безпеки. Частина з них перебуває в місті Гродно, якраз ще поблизу литовського кордону. Гітанас Науседа, президент Литви, про таке говорив під час зустрічі із прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моровецьким. Як відзначив Науседа, кількість найманців Білорусі вже перевищує або ж наближається до 4 тисяч. Частина з них зайняла позиції в Гродненській області, у зв'язку з чим існує ризик провокацій на польських або ж литовських кордонах. Литва зі свого боку вже вжила заходи для посилення охорони кордону, а також підготувала і оновила плани прикриття кордону, включаючи підкріплення з боку армії. У нас можуть бути різні погляди на наміри бойовиків Вагнера в Білорусі, але абсолютно ясно одне – і для Путіна, і для Лукашенка було б занадто великою спокусою не скористатися присутністю бойовиків Вагнера в їх безпосередньому сусідстві для можливих провокацій проти країн НАТО. Під час розмови з литовськими ЗМІ президент країни відзначив, що кількість найманців в Білорусі, ймовірно, зросте до 10 тисяч. Також Науседа застеріг від зверхнього ставлення до бійців цієї ПВК, оскільки, за словами Науседа, цитую, це серйозна сила, а не якісь недосвідчені хлопці, які не вміють поводитися із зброєю. Ну і на фоні цього Європейський Союз сьогодні ввів нові санкції проти Білорусі. Рада ЄС сьогодні запровадила нові обмежувальні заходи проти країни. Приурочено це незаконному вторгненню Росії до України. І, власне, це відповідь на причетність Мінська до агресії. Про таке повідомляють на сайті Європейської комісії. Зокрема, нові заходи забезпечують тісніше узгодження санкцій ЄС щодо Росії та Білорусі і допоможуть забезпечити обхід, неможливість обходу якраз обмежень і санкцій через Білорусь. Ці заходи поширюють заборону експорту до Білорусі низки особливо чутливих товарів та технологій, які сприяють військово-технічному прогресу Білорусі. Ну і Рада ЄС також запроваджує додаткову заборону на експорт вогнепальної зброї і боєприпасів, а також товарів та технологій, придатних для використання в авіації і космічній галузі. Зміни також наводять санкції щодо Білорусі у відповідність до режиму санкцій щодо Росії. Ну, власне, така інформація поступає від Європейського Союзу.
Далі до нас в ефірі приєднується Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. І я вас вітаю. Хочу почати, власне, із позиції Китаю, тому що Wall Street Journal пише про те, що, ймовірно, вона змінюється щодо війни в Україні. І, зокрема, як зазначає американське видання, то Китай візьме участь у переговорах, які уже через кілька днів відбудуться у Саудівській Аравії. На ваш погляд, що означає участь Китаю в цьому заході? Ну, по-перше, давайте дочекаємось підтвердження, офіційного підтвердження цієї інформації. Тому що публікація Wall Street Journal – це витоки, а має бути офіційна позиція. Тому що Китай – це держава, де діють свої правила, дуже важливі бюрократичні правила. І тому от все ж таки треба покладатися на офіційні джерела Китаю. Якщо дійсно це так, то це означає, що Китай не хоче стояти осторонь. Потенційно вони могли б триматися осторонь, займати таку особисту самостійну позицію у мирному процесі, зберігаючи самостійність дій, в той же час контролюючи от мирний процес, який може відбуватися от в цьому копенгагенському форматі, тому що зустріч в Саудівській Аравії – це продовження переговорного процесу, який розпочався наприкінці червня в Копенгагені. Але якщо Китай приєднується, значить вони відчувають, що треба бути в цьому процесі. А цей процес, він спрямований перш за все на те, щоб спробувати сформувати спільну мирну позицію, яка б поєднувала українські інтереси, українську формулу миру, українську позицію щодо врегулювання війни між Росією і Україною, а також миротворчі ініціативи різних країн глобального півдня, умовно від Бразилії до Китаю. І тому, в принципі, Китай може долучитися до цього процесу, щоб, зокрема, його контролювати. Я б не поспішав з висновками, що позиція Китаю міняється. У Китаю є свої інтереси. Китай буде зберігати особливі стосунки з Росією, але цілком вірогідно, що в Пекіні є незадоволення діями Росії, затягуванням війни, руйнуванням зернової угоди. І, можливо, це теж сигнал росіянам, що от їх такі агресивні дії, які руйнують міжнародну торговлю і міжнародну торгівлю, а також міжнародну продовольчу безпеку, що вони всупереч інтересам Китаю. Подивимось, але якщо це відбудеться, це дійсно буде важливий крок вперед. І, безумовно, це посилює шанси на успіх української ініціативи щодо глобального саміту миру. Ну, от якраз цей глобальний саміт миру можуть провести уже в вересні під час Генасамблеї ООН або ж під час саміту Великої Двадцятки в Індії. Принаймні, знову ж таки, про таке пише американське видання, вже інше, політику, але тим не менш. Так само ми розуміємо, що раніше в Данії відбулася зустріч на рівні політичних радників, якраз там так само обговорювали формулу миру Володимира Зеленського серед інших питань. Ну, далі переговори в Саудівській Аравії, про які ми вже з вами поговорили, і от ось цей третій раунд, вересневий, так би мовити, на що можна від нього очікувати? Ну, щодо переговорів в вересні, я думаю, що це от наступний раунд переговорів. Тому що в Копенгагені і зараз в Саудівській Аравії це зустріч на рівні помічників, радників, лідерів країн, дипломатичних представників. І це, я б сказав, такі робочі, технічні переговори. Вони спрямовані на те, щоб визначити, коли, на яких умовах, з яким порядком денним можуть зустрітися лідери країн, які беруть участь в цьому процесі. От головна мета саме в цьому – підготовча робота. А от чим важливий вересень? Це тиждень вищого рівня в роботі Генеральної асамблеї ООН. Це така унікальна подія, раз на рік в Нью-Йорку на поля Генеральної асамблеї ООН збираються лідери більшості країн світу. Для них це трибуна, виступити от з трибуни Генасамблеї, заявити свою позицію. Але крім того, це обов'язково використовується і для зустрічей на полях Генасамблеї. Відбуваються десятки зустрічей у кожного лідера. І для Зеленського це теж шанс. Шанс якраз
проінформувати наших партнерів, а також країни глобального півдня про конкретику щодо нашого мирного плану, щодо наших бачень майбутньої архітектури глобальної безпеки. Тому що формула миру Зеленського – це не пропозиція для припинення війни з Росією. Це, я б сказав, наша максимальна позиція щодо завершення війни, а не для переговорів з Росією. А також це наше бачення нової, оновленої архітектури глобальної безпеки. І от саме на це і спрямовані контакти з країнами глобального півдня. І якщо вдасться, наприклад, от зібрати таку зустріч на полях Генасамблеї ООН, ну, це було б дуже добре. Якщо на це буде згода різних країн, все ж таки, ну, Генеральна асамблея – це дуже насичена подія. І тому, на мій погляд, там може бути лише коротка зустріч. Тобто можна провести там на декілька годин от таку, я б сказав, засадничу зустріч глобального саміту миру. Але це може бути лише початком процесу. Через певний час треба вже проводити буде наступну зустріч на вищому рівні, але так, щоб виробити вже спільні документи. Подивимось, яка тактика буде обрана. Я думаю, що це буде вирішуватися на зустрічі в Саудівській Аравії. Так чи інакше, але ми бачимо в даному випадку конкретну дипломатичну стратегію України. От підготовка і проведення глобального саміту миру, коли він буде проведений, вересні, восени чи наприкінці року, це буде залежати від конкретних домовленостей, але це буде робитися. І це не просто пропагандистська робота, не просто діалог з країнами глобального півдня, це робота як на забезпечення наших позиції в майбутньому переговорному процесі, так одночасно підготовка передумов, підвалин для тієї самої майбутньої глобальної архітектури безпеки. Тут ще цікаво, що напередодні помічник Путіна Ушаков заявляв, що російський диктатор може теж відвідати Індію якраз у дні саміту. І, зокрема, повідомлялося про те, що він начебто і отримав запрошення на саміт Великої Двадцятки. На ваш погляд, який шанс того, що, от, власне, можуть плануватися якісь, ну, можливо, переговори з Путіним або щось на кшталт того? Ні, я думаю, що зараз не йдеться про переговори з Путіним. Ну, зверніть увагу, на зустрічі в Саудівській Аравії, як і на зустрічі в Копенгагені, не було росіян. І це свідомо зроблено. Тому що зараз не йдеться про переговори з Росією. Йдеться саме про формування спільної позиції України, країн Великої Сімки і країн глобального півдня. От спільної мирної позиції. В даному випадку не йдеться про її узгодження з Росією. Це не переговори з Росією. Чи поїде Путін на саміт Великої Двадцятки? Важко сказати. От перший індикатор, чи поїде Путін в Туреччину? От нібито про це є домовленість. Поки що офіційно вона не підтверджується. Лише турецькі джерела про це повідомляють. Місце і дата ще узгоджуються за російськими повідомленнями. Якщо Путін наважиться їхати до Туреччини, ну, можливо, він поїде і до Індії. Хоча варто нагадати, що минулого року на саміті Великої Двадцятки в Індонезії тодішній представник Росії, міністр закордонних справ Лавров, зіткнувся з відвертою ізоляцією і з дуже прохолодною реакцією. Його контакти були обмежені. Фактично, Росії ні про що не вдалося домовитись там. І там от якраз була презентована формула миру президента Зеленського, а російські позиції виглядали дуже-дуже слабко. І Путін теж може розуміти, що на саміті в Індії, у нього можуть бути партнери, там той же Китай, можуть бути переговори з Індією, там з деякими країнами глобального півдня, але йому не вдасться просунути свою позицію. Чи вдасться організувати на полях саміту Великої Двадцятки глобальний саміт миру? Ну, питання відкрите. Тому що тут може бути спротив з боку Росії. Вірогідність саміту, місце і умови його проведення залежатимуть від обставин. На мій погляд, зараз не варто поспішати, провести його якомога скоріше.
Справа ж не в датах, не в темпі його проведення, а в тому, щоб закріпитися на плацдармах, вийти на достатній рівень взаємодії от, в погодженні наших мирних позицій з країнами глобального півдня. Оце, на мій погляд, набагато важливіше. Ну так, дійсно, от, повідомляється про те, що може відбутися зустріч Путіна з Ердоганом в Туреччині. Крім того, той же Ушаков говорив про те, що російський диктатор начебто й до Китаю збирається. Але на фоні всієї цієї інформації про таку активність Путіна за кордоном з'являється інформація від Міжнародного кримінального суду, що там можуть видати новий ордер на арешт Путіна. Як пише вже «Голос Америки», що це може стосуватися якраз воєнних злочинів вагнерівців, якщо буде встановлено юридичний спосіб, так, зв'язок між цими злочинами і безпосередньо діями Путіна. От як ви оцінюєте перспективи цього процесу? Ну, це дуже важливо, до речі, що процес продовжується. Активність Міжнародного кримінального суду, якщо підтвердиться ця інформація, не буде обмежуватися лише першим, скажімо так, першою постановою про арешт, будуть нові звинувачення, нові підозри на адресу російського керівництва. Це не вплине на візити Путіна. Ну, в всякому разі, в Китай він має поїхати, тому що інакше в Пекіні не зрозуміють. Сі Цзіньпін приїжджав до Москви. Зараз Путін зобов'язаний приїхати до Пекіну. Інакше Китай це буде розглядати як образу. От в Індію він може не поїхати. Це не так критично. До речі, от зараз ситуація з самітом БРІКС в Південно-Африканській Республіці. Ми ж вже бачимо, що саме якраз внаслідок ордеру з боку Міжнародного кримінального суду Путін не наважився їхати до Південно-Африканської Республіки. Ну, там явно суперечлива права ситуація, і в Кремлі вирішили не ризикувати. І оце якраз продемонструвало, що російське керівництво побоїться, що цей ордер може спрацювати, що б вони там не казали. І поїздка до Індії, я думаю, теж під великим питанням. А от в Пекін він поїде. А от справа по ЧВК «Вагнер», оце, я думаю, дуже і дуже важливо. І думаю, що це стосується і активізації «Вагнеру», і взагалі російських спецслужб в Західній Африці. Це викликає дуже велике незадоволення і міжнародної спільноти, і різних країн Заходу. Вони відчувають небезпеку от таких агресивних дій Росії. А оскільки там в авангарді, як такий інструментарій гібридної війни, саме ЧВК «Вагнер», оце попередження, що ситуація з злочинами ЧВК «Вагнера», а там злочини воєнні в Африці є, і вони є в Україні, що це може бути додатковим інструментом тиску на Путіна. І, до речі, от я думаю, що зараз варто знов активізувати діяльність щодо визнання Росії країною-спонсором тероризму. Вже деякі країни визнають ЧВК «Вагнер» терористичну організацію, і думаю, цей процес зараз варто активізувати. А оскільки Путін заявив, що офіційно заявив, що Росія фінансувала ЧВК «Вагнер», а це означає от, прямий доказ спонсорування терористичної організації. І тому питання про те, що Росія є країною спонсором тероризму, я думаю, що зараз його знов треба піднімати і активно просувати через рішення різних держав світу. Ну, схоже, що Росія продовжує фінансувати цю терористичну організацію. Принаймні, як пише от російське видання «Агентство», фірми, які підконтрольні Пригожину, продовжують отримувати, зокрема, замовлення, із державні замовлення, і вартість контрактів склала 2 мільярди доларів, перепрошую, 2 мільярди рублів все-таки, але це вже після невдалої спроби заколоту, що викликає подив. То про що свідчить ось це фінансування? І, до речі, агентство видання пише про те, що це якраз і є схема фінансування діяльності ПВК «Вагнера» в Африці? Ну, там є різні контракти, наскільки я зрозумів от цієї публікації. Там йдеться і про фірму Пригожина, які не пов'язані напряму з ЧВК «Вагнер». Це такий вже бізнес Пригожина, і, можливо, от таким чином відкупаються від Пригожина. Але те, що Росія фінансує ЧВК «Вагнер», ну, це підтверджено самим Путіним. І тут ще один важливий момент. Судячи по різній інформації, яка поступала от під час саміту Росія-Африка, там були підписані деякі контракти на забезпечення якраз послуг в сфері безпеки. І, схоже, там буде задіяна ЧВК «Вагнер».
Російський слід зараз простежується в заколоті, який відбувся в одній з західноафриканських країн, Нігер. От якраз це відбулося буквально напередодні саміту Росія-Африка. І зараз там конфліктна ситуація зберігається. І там чітко простежується російський слід, російські прапори фігурують. І вже якраз режими, які підтримують зв'язки з Росією, ЧВК Вагнер там в Малі, в Центральноафриканській республіці, вони якраз зараз підтримують цей військовий заклад в Нігері. Тому от, думаю, що це теж певний привід, політичний привід для активізації розслідування діяльності ЧВК «Вагнер» і її прямих фінансових і політичних зв'язків з російським керівництвом. Так що ця тема зараз точно стає актуальною і, знаєте, як кажуть, далі буде. І я думаю, що ми ще побачимо тут достатньо серйозні сенсації. Ну так, але цікаво, що це фінансування продовжується навіть після цієї спроби бунту. І як так виходить, що Путін називав Пригожина зрадником, але його режим продовжує давати Пригожину можливість заробляти з російського бюджету? Да, про це, до речі, і досі продовжуються дискусії в самій Росії, навіть в таборі прихильників Путіна. Так хто ж Пригожин? Він зрадник чи герой? Да, і те саме ще більше стосується ЧВК «Вагнер». Але значна частина експертів, як з опозиційного російського табору, так і навіть і деякі представники прокремлівської тусовки, вони визнають, путінський режим занадто залежний від ЧВК «Вагнер» в Африці, в першу чергу, але, схоже, і вже всередині самої Росії. Путін побоїться робити прямі репресії проти людей зі зброєю. І тому він пішов на такий, скажімо так, крок, він просто розвів ворогуючі сили, ну, боксерською мовою, в різні кути рингу. Шойгу і Герасимов залишились на своїх посадах, а Пригожина прибрали з України, прибрали зони бойових дій, щоб він не мав конфліктних тем з керівництвом Міноборони Російської Федерації. Ну і відправили в Білорусь. Крім того, судячи за неофіційною інформацією, на Пригожині зав'язано багато таємних контрактів, можливо, є таємні рахунки, плюс контроль над активами в Африці. Це державні російські активи, кремлівські точніше, умовно такий кремлівський общак, путінський общак, але контролює його Пригожин. І тому з Пригожиним намагаються домовлятися, а Вагнер не хочуть чіпати, ну, щоб його використовувати далі в Африці. Можливо, поки що, от, для того, щоб відволікати частину Збройних сил України від активних наступальних дій на півдні, на сході, щоб вони були там на кордоні з Білорусією. Ну і лякати поляків і балтійські країни якимось там провокаціями з боку Вагнера. Ця тема зараз, ну, активно розігрівається. Це теж явна тактика Кремля. Але все ж таки, думаю, є побоювання. Краще хай от Вагнер там залишається лояльним, тому Путін і провів там певні переговори з ним, ніж він буде продовжувати бунтувати. Так що це ще один прояв, з одного боку, послаблення Кремля, посилення його залежності від таких структур. І в той же час Кремль намагається зберігати, ну, якусь рівновагу різних конкуруючих угрупувань в російській владі, в силових структурах. Так чи інакше, але це теж характеристика певного внутрішнього послаблення. Да, путінський режим зберігає відносну стабільність, але протиріччя, вони не подолані, вони залишаються. Думаю, що рано чи пізно вони почнуть знов проявлятися. Ну, а ми чекаємо на це з нетерпінням. Я вам дякую, пане Володимире, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Дякую, до побачення. На все добре. Нагадаю нашим глядачам, Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами. Друзі, на цьому у мене сьогодні все. Дякую за увагу. Спасибі, що цей інформаційний день ви провели разом із 24-м. В нашому ефірі побачимось вже завтра. Я вам бажаю приємного вечора, незважаючи на будь-які новини. На все добре і бережіть себе.